Музика джазу та кіно заполонила вечірній Бордянськ. На хвилях відомих мелодій глядачі поринули в атмосферу золотих стрічок, які в різні часи подарували справжні хіти. У виконанні оркестру «Азовська чайка» пролунали славнозвісні п'єси «Серенади сонячної долини», «Мосту Ватерлоу» та інших відомих фільмів. Без гарної музики неможливо уявити жодну кінострічку, розповіли в оркестрі, бо саме мелодійне супроводження допомагає глядачам відчути і зрозуміти героїв того чи іншого фільму. Музика робить, прежде всього, настроєння в фільмі. І, во-вторых, значить, дуже багато леє тем, які люди запам'ятають, зритель запам'ятає на багато-багато роки вперед. Мало того, після цього це становиться народним бестселером, становиться ця музика, поється в народі. І таких оркестрових бестселерів цього вечора музики, джазу та кіно було чимало і на будь-який смак. Морську кінематографічну тематику музиканти теж не залишили осторонь. Перші знайомі акорди глядачам знову нагадали про морського диявола і шалене кохання з підводного світу. Ей, моря, ти слишком довго плавав. Спеціальним гостем кіноджазового концерту став білоруський співак Дмитро Рудик. Саме він переміг у народному реаліті-шоу «Золотий шансон». Цей жанр пан Дмитро полюбляє за втілення у музиці простих життєвих історій. Шансон определяє пісня о хорошем со смыслом жизни. Я думаю, що це можна назвати сміло шансоном, тому що пісні пишуться і поються для людей. Для того, щоб пісня сразу легла і сразу понравилась публіці. То, що, в принципі, так і должно бути. Співак виконав композиції, в тому числі на українській та білоруській мовах. Від пісні про рушник до білоруської польки і такої ж популярної «Малиновки», в якій віддав данину місту проведення кіноджазового концерту. Прошу тебя, напой тихонько мені. Особливим подарунком для глядачів стали спільні виступи Дмитра Рудика та оркестру «Азовська чайка». Часу для репетицій у них було обмаль, та попри це все вийшло так, як і планували. Разом з тим і продемонстрували, на що здатні справжні музиканти. Мені подобається, коли поє вокаліст і красивий, качественний акомпанемент. Тобто, будь-яка пісня з красивим, качественним акомпанементом – це здорово. Ну і, звісно, оркестрова музика, само собою оркестрова музика. Українські пісні, які виконав білоруський співак Дмитро Рудик, не готували спеціально до цього концерту. Ці композиції є постійними в його репертуарі. У нас завжди проходить раз в два роки республіканський фестиваль національних культур Республіки Білорусь. Там збираються около 36 стран. Я все время, як уроженець України, я сам запорожець. И, конечно же, я пою за Украину. Всегда выступаю за Украину. Это, естественно, кайф определенный, потому что украинские песни всегда соблазняют, и в них можно раскрыться. Вечір музики, джазу та кіно подарував бордянцям та гостям міста багато відомих мелодій та пісень про кохання і дружбу, про буття і пригоди, які свого часу стали візитівками Глена Міллера, Елли Фіджеральд, Енгельберта Хампердинка, а також Андрія Петрова, Фредеріка Лоу, Володимира Сидорова тощо. Снова вернемся мы, и вот тогда давай пожмем друг другу руки, и в дальний путь на долгие года. Самое главное, я вам усім желаю счастья, здоровья, добробыту и поспехов народной земли.